Підвал будинку по вулиці Олександрівській затопило нечистотами. Юлія Торовик живе на першому поверсі. Каже, у помешканні чути сморід з підвалу. Ми всім дихаємо. Це у нас в будинку. І все просочується в землю. Воно не піднімається, але запахи, всі насікомі, всі у мене в хаті, а в мене 10-місячна дитина. Погреби затоплені фекаліями. Мешканка будинку Лідія Шевільова розповідає, неодноразово дзвонила на гарячу лінію «Лубний водоканал». Вже мою квартиру знають, 25-та. Я визиваю, я на 4-му теж живу, але я визиваю, що тут у мене підвал. І вся оця нечисть лється мені під двері. У підвалі вже по пояс води. У підвалі вже по пояс води. До ранку підвал буде повністю затоплений. Хто все це відремонтує? Хто компенсує збитки? Це вопрос. У п'ятиповерхівці відключили воду. Немає ні холодної, ні гарячої води. Зараз ЖЕК, водоканал поїхали, перекрили нам буквально півгодини назад воду. Все, весь будинок залишився без води. Спеціаліст «Лубний водоканал» Алла Косола по телефонній розмові розповіла, наслідки ліквідовують. Коли нечистоти викачають повністю – невідомо. Проблемка в колекторі, той, що завалився в районі Київського. Зараз цю проблемку устраняють. На третій день після аварії з підвалу будинку комунальники відкачали частину фекалій. Олександр Назарець, Ольга Гриненко для полтавських телевізійних новин з Лубен.